Про важкі і хитрі стосунки Китаю та Росії і їх перспективи сьогодні будемо говорити з Ігорем Петренком, доктором політичних наук, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Дякую, що завітали до нас. Отже, Сі Цзіньпін летить до Москви. А давайте взагалі згадаємо, коли в останній раз от візити такого рівня відбувалися в Москві? Ні, ну дуже давно, насправді. Дійсно, з початку повномасштабного вторгнення в Україну Російська Федерація, вона почала поступово занурюватися в ізоляцію. Україна цьому активно, відповідно, сприяє. І, звичайно, що візити такі, вони відбувалися всі до повномасштабного вторгнення, тобто щонайменше рік. З іншого боку, були візити Російської Федерації, деяких представників до інших країн, але, знову ж таки, це здебільшого або був Китай, або ну, країни в Іран вони там їздили, ну, там Білорусь, там, та, на зустрічах десь там в ОДКБ і так далі. Тому, безумовно, для них це, знаєте, така соломинка, за якою вони будуть хапатися і але дуже активно користувати. Але ці зустрічі були не на рівні лідерів? Ні. Там був, так, Медведєв їздив, здається, до цього, відповідно, в Китай. Але в них є традиція в Китаї і Росії. Тобто вони чергуються по візитах. То Путін їздить, відповідно, в Китай, то Китай, відповідно, лідер Китаю приїздить до Російської Федерації. Це в них така протокольний підхід. Що означає цей візит? От як хто Сі Цзіньпін летить в Москву? Як миротворець? Чи буде відстояти свої якісь інтереси? Передусім, дивіться, тут багато в нього буде постатися. Передусім, він летить відстоювати свої інтереси економічні. Очевидно, буде викручувати руки Російської Федерації в постачаннях енергоресурсу і в інших можливих потенційних для себе економічних бенефітах, чудово розуміючи, в якому стані зараз знаходиться Росія. З іншого боку, Китай зараз на хвилі переможній, оскільки його посередництво у нормалізації відносин між Іраном і Саудівською Аравією дали свої певні плоди. Да? Ми знаємо, що ці перемовини вони вже досить давно йшли, не було результату. Потім відбулося залучення Китаю, було відповідне звернення з боку Ірану, і саудити так само підтвердили, і ми зараз маємо вже результат. І, звичайно, що це трошки, знаєте, такий, ну, те, щоб ляпас, да, але вони показують, що, слухайте, ви там, американці, теж намагалися, да, там, через Ірак, там, застосовуючи якось там інших перемовників, але у вас, відповідно, нічого не вийшло. А у нас вийшло, ми молодці, ми круті. Тому, звичайно, питання формули умовної миру, ну, це не формула миру, да, це, скажімо, там, певна візія, да, там, Китаю на більш глобальні питання, ніж припинення війни в Україні, вони будуть обговорюватися, будуть підійматися. І, звичайно, тут би було б Китаю, можливо, добре, якби якісь там просування в чомусь десь там відбулися з боку там певних заяв, наприклад, Росії. Але теж ми повинні розуміти, і Китай це теж чудово розуміє, що Росія не готова йти на якісь поступки. В свою чергу, Україна так само не готова йти на поступки. І немає важелів тиску у Росії на Україну з тим, щоб якось ситуація змінилася і хтось тут щось в ній зараз, відповідно, виграв. Тому я думаю, що це більше буде розмова, буде згадка, що обговорювалося, буде фідбек з Росії, типу, класно, там є цікаві певні там ідеї, якось будемо працювати, але, ну, навряд чи якось це буде рухатися далі. Хоча тут важливий є момент, які ми повинні теж розуміти. В контексті цих от першочерговості економічних інтересів Китаю є один важливий нюанс. З початком повномасштабної війни Росії проти України дуже багато логістичних ланцюжків, вони заблоковані. Тобто багато що йшло через Російську Федерацію, зараз, відповідно, вона не є транзитивною країною, транзитною, да, з точки зору товарів і так далі. Це ускладнює і це б'є по економіці Китаю. Тому тут в них є важливий інтерес, пов'язаний з тим, щоб пом'якшувати якось ситуацію і, відповідно, розблоковувати ці от ланцюжки постачання продукції. А щодо мирного плану китайського, то виходить, що це, ну, просто фікція. Так, вони запропонували для того, щоб показати, от ми приймаємо участь, ми як тримаємось осторонь, не підтримуємо агресію, запропонували мирний план, який нікому не підходить, але от ми запропонували його. Ну, дивіться, є така от оцінка, я теж там в деяких засобах масової інформації, деякі мої колеги кажуть, що це провал, мирний план Китаю і так далі. По-перше, це не план, знову ж таки, це просто візія з Китаю на відповідну ситуацію. Далі, цей мирний план, він не про Україну і не про Росію, він про Китай. Всі ті положення, які там згадуються, вони про Китай, про Тайвань, про холодну війну, яку вони хочуть, про побудову багатополюсного світу, а не там двополюсного або однополюсного з підпроводом Заходу, колективного, відповідно, як вони вважають, для них безпекові там питання, все інше, це все стосується безпосередньо, відповідно, Китаю. З іншого боку, знову ж таки, ну, наприклад, які з інших країн запропонували
якусь візію врегулювання ситуації в Україні. Ну, напевно, ви не згадаєте, да? Ну, напевно, я не згадаю. Але одразу ми згадаємо план відповідно Китаю. Хоча, якщо зібрати певне бачення і заяви там наших партнерів Сполучених Америки, в них є бачення, да? В них є необхідне розуміння того, що Україна має перемогти. Вони будуть залишатися з України стільки, скільки треба, постачання озброєння, надання фінансової підтримки і допомоги. Ну, це теж є бачення ситуації. Тобто Росія відповідно має програти. Але це не оформлення, як якийсь там документ по кроку, а в Китаї він є. Він зразу буде про це згадувати, вони будуть себе намагатися демонструвати як таку конструктивну силу і знову ж таки грати на своїх протиріччях Заходом. Казати, що от ви що робите? Ви просто пічкаєте їх типу зброю, ну знову ж таки це я з їхньої точки зору. А ми от хочемо перемовин, ми хочемо там миру, от якось будемо відповідно з цим працювати. І на якусь певну частину там країн це ну може спрацьовувати. А для Путіна от цей візит – це такий момент престижу? Чи все-таки він буде щось просити і не тільки економічне, можливо, зброю? Тому що от Китай теж вже зазначив, що якщо Захід дає Україні зброю, чому ми не можемо дати Росії? Ця заява Китаю, зразу, значить, тут зупинимося, це, знову ж таки, підвищення позиції в перемовинах з Заходом. Ну, вони поки що цього не збираються робити. Чому? Тому що китайська економіка, попри те, що вони дуже багато чого зробили з переорієнтації світових ринків на внутрішній, ну, спонукати внутрішнє споживання, виробництво і бути певною мірою менш залежною від зовнішнього світу, вони цього ще не зробили, не досягли. Їм ще потрібно доволі багато часу, вони залежні. Вони розуміють, що якщо вони будуть напряму постачати озброєння, це будуть санкції, вторинні санкції за порушення, да, того відповідного режиму, і це може вбити економіку Китаю. Ну, реально, це може вбити економіку Китаю. Ми повинні це розуміти, це розуміє Китай. З іншого боку, що робить Китай? Китай, по-перше, я думаю, що фінансово допомагає Російській Федерації, хоча про це там активно якось не обговорю. Далі вони, те, що ми називаємо, постачають подвійного призначення певні там товари. Да? Вони ці мікросхеми постачають, ті, які фактично заблоковані, тому що там ну, Тайвань, зрозуміло, він не постачає, Китай. Вони не такої якості, вони не такого функціоналу, так, але ну, все одно це значна підтримка так само їхнього ВПК. І, як правило, Китай намагається хитрити ті товари, які ну, типу, в білу можна постачати окей, і інші товари вони використовують інші країни, в тому числі з пострадянського простору, через які постачають, ну і типу якось, щоб можна було себе убезпечити. Або використовують компанії, якими вони можуть пожертвувати. Ну, тобто є, звичайно, компанії в Китаї, які зав'язані контрактами по всьому світу, і їм не вигідно, що вони потрапили під санкції. А є там компанії, ну, які для них менш важливі, але з точки зору там підтримки відповідно Росії. Тому Захід типу накладає санкції на цю компанію, але накладає на Китай відповідно загалом. Ну, тобто це нормальна прийнятна відповідно жертва для всіх, але вони підтримують Росію. Захід начебто накладає санкції, але ну, скажімо, глобального ефекту від цього немає. Тому я думаю, що про пряме постачання зброї з Китаю Росії, як це, наприклад, відбувається постачання зброї України, не буде йти мова. Ні. Якісь комплектуючі, да, якісь інші, або використовуючи іншу країну. Ну, вони ж можуть використовувати так само... А хто може стати посеред? Корея. Там Південна, перепрошую, Північна Корея, Кім Чен Іна можна використовувати. Ну, тут, звичайно, що є нюанси. Є нюанси, чому? Тому що ну, всі розуміють, які озброєння є в Північної Кореї. Якщо там з'явиться щось більш сучасне або там таке модернізоване, всі будуть розуміти, скоріше за все, це може бути Китай, але теж можуть бути якісь певні реакції. Але можуть їх використовувати для цього, для постачання. Це доволі зручно. Та країна так само під санкціями знаходиться. Ну, ми всі розуміємо, що її відповідно підтримує Китай. Але, знову ж таки, я думаю, що Китай буде намагатися обережно максимально гратися. Чому? Тому що він, по-перше, не хоче втрачати можливість бути миротворцем. І, можливо, він захоче щось запропонувати. Він має певні економічні такі спроможності. Плюс у Китаї є перевага, яка подобається багатьом країнам. Це те, що вони нікого не змушують змінювати внутрішню політику. Тобто нам все одно, що у вас відбувається. Диктатори, не диктатори. Там, що ви робите своїм народом, все одно. У нас, нам важливо наші з вами домовленості. От ми домовилися, ми торгуємо, да, ми там, значить, переміг
переміщуємо контракти, все виконує. Якщо ви це робите, абсолютно все одно. Так само і щодо Російської Федерації. Ну, їм все одно, що робить Путін, доки це не стосується безпосередньо їх відповідних інтересів. У війні з Україною це стосується. Тому що, знову ж таки, повертаючись до цих от певних таких от ланцюжків постачання, економічні, певно, у них збитки будуть. Тому Китай хоче і зберегти можливість щось потім запропонувати, якусь там іншу там модель. Да? Можливо, Україну якось спробуючи до цього там залучити. Хоча, ну, ми ж розуміємо, що ситуація дуже непаритетна. Тобто, з одного боку, Захід і там США, Великобританія, які постачають озброєння, це життєво необхідно для України. Тобто, це не питання кращого контракту, це питання виживання. Китай, з свого боку, він таку допомогу, відповідно, нам не надавав. Але щось вони будуть намагатися робити, можливо, чекаючи слушної нагоди, коли десь якась буде слабкість, на яку теж розраховує Росія з боку Заходу. Це, наприклад, електоральна турбулентність, там вибори, да, гальмування в якихось цих от процесах. От в цю конструкцію вони будуть чекати, потім, щоб втрутитися і от отримати, знову ж таки, вершки з своїх якихось ініціатив. Таке може бути. А Білорусь може бути оцим ланцюгом між Китаєм і Росією, тому що от Лукашенко нещодавно відвідував Китай? На жаль, так. Дивіться, Білорусь і Китай, вони давно вже співпрацюють. Ну, не секрет, да, що коли Лукашенко йде, показує, значить, мотоцикли, показує якісь там трактори, там ще щось, якісь там своє виробництво, там 90%, напевно, комплектуючих, відповідно, з Китаю, а там просто здійснюється збірка, да, цих от всіх комплектуючих, вже якісь, відповідно, вири. Плюс вони ж створювали ці технологічні парки в Білорусі. І вони давали дуже хороші умови для китайського, відповідно, там бізнесу, і тому інвестиції заходили. Тобто у них прямий контакт є доволі серйозний. Це Китай не працює через Росію в Білорусь, Китай працює напряму з Білорусю. Це теж дуже важливо. Лукашенко потрібен так само Китаю з точки зору певного намагання тримати дистанцію з Росією. Ну, скільки, ну, це знову ж таки, зараз звучить, наші там глядачі дивляться, каже, яка ж там дистанція, вона окупована. Але все одно він продовжує там ходити між крапельками, да, тому що не втручається в війну напряму. Ось, тому в них може бути, і чи може бути постачання? Теоретично, да. Але ж розумієте, це ж певна логістика. Ну, це хіба що, знаєте, в Росії, ну, документам, документально якось можуть там оформляти щось там, да? Ну, типу, що постачали з Китаю, але знову ж таки, ну, а типу, це з Білорусі. Ну, такий варіант ми можемо собі припустити, але вочевидь, що там розвідки інших країн, все це можна буде відслідкувати. Тому, але, можливо, Білорусі будуть надавати певні технології, ну, яким будуть вигідні для чогось там виробництва, там, заводів, там, ну, і так далі. З іншого боку, ну, є ризик, тому що Україна може використати свої збройні сили для того, щоб захистити себе і, знову ж таки, вдарити по цих об'єктах в тій же Білорусі, які будуть виготовляти щось для російської армії. Але в будь-якому разі ця от конструкція Росія-Білорусь, вона вже є працююча, і в них є, ну, це не союзницькі, можливо, такі відносини, да, стосовно такого, а партнерство. Партнерство у них є і доволі давно, і вочевидно, Китай від цього відмовлятися не буде. Ну, так само, як і Білорусь-Росія. А Захід може зіграти на випередження, щоб якось упередити цю ситуацію? Ну, частково він вже намагається це грати. Я думаю, що рішення Міжнародного кримінального суду про ордер на арешт Путіна, можливо, воно давно готувалося, але я не вірю в співпадіння, що це було прямо так от просто так на щодо цього візиту. Це теж буде посилювати тиск, це буде посилювати питання, і це буде використовуватися Заходом з точки зору формування цих от полюсів певних. Да? З одного боку, демократичного, антидемократичного, там, Китаю і так далі. З іншого боку, теж треба розуміти, що Захід, в тому числі США, вони готові йти на діалог з Китаєм, вони готові йти на певні компроміси. Але є внутрішні сили, ви ж бачите, як республіканці кажуть, не треба допомагати Україні, або треба, значить, зменшити підтримку України. Я про деяких, не всіх республіканців, да, деякі ці. От конкурент Китай, давайте на ньому, відповідно, зосереджуватися. І вони ж починають пушити цю ситуацію. Залітає куля, вони зразу кажуть, шпигунство там і так далі. І, ну, теж візит Блінкена довелося скасувати в Китай, хоча він давно вже був готовий. І, в принципі, нічого страшного не сталося, да, там.
метеорологічне, розвідувальне, таке буває, залітає. Але внутрішній тиск, він змусив відмовитися від візиту цього. Але це показує, що ці дві сторони, ну, США і Китай, вони готові знайти якісь певне порозуміння, якусь там конструкцію, ну, тому що зараз, відповідно, це всім вигідно. А от заганяти, напевно, що Китай в ситуацію повної чи там ізоляції не дуже вигідно, ну, тому що на цьому зав'язана економіка, і це будуть, відповідно, певні збитки. Але вони будуть, ну, намагатися якось грати, намагатися тримати певні країни і стримувати. Будуть намагатися стримувати Китай. Але наскільки їм це вдасться, питання відкритого характеру. На жаль, знову ж таки для нас. Чому? Тому що Китай обростає новими партнерами. Дивіться, і Іран, і Саудівська Аравія. Дуже активно вони по арабському світу зараз, відповідно, працюють, намагаючись шукати собі партнерів. Союзників ще немає, да? Але партнерів більш-менш там зрозумілим по якихось питаннях, отут у них є поступовий такий невеличкий прогрес. Тобто вони намагаються посилюватися. Але, знову ж таки, яке може бути питання? Вони посилюються заради чого? Заради того, щоб розв'язати щось більше, там, да, спровокувати якийсь конфлікт, чи заради того, щоб посилити свої переговорні позиції з Заходом? Оце, напевно, питання, на яке передусім варто відповісти. Але для цього потрібен час. Ви згадали про ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна. І це перший такий прецедент в цій війні. Давайте про це поговоримо детальніше, але спочатку невеликий сюжет. Путін в кайданах і на лаві підсудних. Чи реально це і коли? Міжнародні експерти обговорюють можливі сценарії. Усі сходяться в одному. Швидких результатів очікувати не варто. Історично такі справи займали роки, якщо не десятиліття, але ордер на арешт кремлівського диктатора від Міжнародного кримінального суду – вагомий перший крок. Тож, що чекає на російського президента, дізнавалася наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. Цю подію вже назвали історичною, бо хоча російський президент не перший лідер, який отримав ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, він точно найвпливовіший. Адже очолює країну з ядерним статусом та ще й постійного члена Радбезу ООН. Втім, бурхливого розвитку подій годі чекати. Міжнародний кримінальний суд не має своєї поліції, на Путіна не полюватимуть спецназівці, щоби силу міць привести на засідання. І навряд чи він наважиться їхати до тих країн, які ратифікували статут МКС, бо вони зобов'язані передати його суду. Це 123 держави, серед них є Таджикистан, який Путін відвідував торік, а також Південно-Африканська Республіка, де в серпні має відбутися саміт країн БРІКС, куди збирався російський очільник. Щоправда, ще жодного разу від часу заснування в 2002 році Міжнародному кримінальному суду не видавали діючого лідера держави. А у тому ж ПАР в 2015-му проігнорували ордер на арешт президента Судану. Реалістично, майже немає шансів, що ми побачимо президента Путіна на лаві підсудних найближчим часом. Ув'язнити його буде дуже важко в короткостроковій або навіть середньостроковій перспективі. Але сам по собі цей факт не повинен применшувати значення цього рішення Міжнародного кримінального суду. Те, що він вважає, що є обґрунтовані підстави притягнути Путіна до відповідальності за ці воєнні злочини, надсилає дуже сильний сигнал усій політичній спільноті, яка бере участь у спробах домовитися про припинення цієї війни. У самій Москві звинувачення називають неприйнятними і підкреслюють, що не визнають юрисдикцію МКС. Так само, як і не визнають Китай, Індія та навіть Сполучені Штати. Хоча президент Байден привітав рішення суду і назвав його виправданим. Як правило, в кінцевому підсумку саме внутрішня політика та мотивація змушують передавати впливових людей до МКС. Що це означає в цьому випадку? Це насправді означає, що чи постане Володимир Путін перед правосуддям у МКС, залежатиме від того, чи політичні зміни у Росії створять умови, за яких росіяни захочуть, щоб він опинився в Міжнародному кримінальному суді. За весь час існування Міжнародний кримінальний суд висунув звинувачення 40 особам. Усі вони з африканських країн. 10 засудили за злочини, а 4 виправдали. Російський президент та уповноважена у справах дітей стали першими європейцями, чийого арешту добивається МКС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини. Нагадаю, гість нашої студії Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Отже, пане Ігорю, міжнародні експерти кажуть, що
Не швидко вдасться побачити Путіна на лаві підсудних і взагалі чи вдасться, тому що багато країн не визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Але це дійсно такий прецедент і це такий вагомий знак, що колективний захід готовий йти до кінця. Як ви вважаєте? Ну, дійсно, дивіться, це безумовно історичне рішення, як про це сказав президент Зеленський відповідно своєму зверненню. Перше, ну, ми на пальцях можемо перерахувати лідерів країн, тим більше там президентів, яких, на яких видавали відповідно ордер на арешт. Більшість з них погано закінчили відповідно, навіть не доїхавши відповідно ще до суду. Це один момент. Далі, ну, все одно, от ви кажете, да, що там не всі. Ну, якщо у нас десь 240 приблизно десь там країн відповідно світі, то 123 країни, ну, це фактично 50 відповідно відсотків від всіх країн. І ми ж розуміємо, які це країни. Це доволі потужні, авторитетні країни. Ну, тобто, як мінімум, я думаю, що Макрон і Шольц, вони точно вже не захочуть спілкуватися з Путіним, мати з ним відповідно справи. І країни G7 так само. Тобто, коли ми кажемо про ці 123 країни, ми повинні розуміти, яка потуга за ними стоїть і яке значення вони мають і для світової політики, і для світової відповідно економіки. Тому це дуже серйозний відповідно удар по, ну, от хоче сказати авторитет, але думаєш, який авторитет у Путіна? По іміджу Путіна, який так в нього дуже відповідно вже споплюжений. І безумовно, це ізоляція, це посилення ізоляції Російської Федерації, і це буде змушувати її до інших рухів, да, руху десь на схід більше, можливо, там знову ж таки до кооперації відповідно з Китаєм. Але ми повинні розуміти, що G7 і та ж сама Європа – це були найбільш перспективні і найбільш вигідні ринки збуту для Російської Федерації. Тобто, окей, Росія буде переорієнтовуватися, ну, зрозуміло. Та, до тих пір, поки вона не розвалиться, вона буде якось борсатися. Але переорієнтація на які? Наприклад, та ж Індія 30% купує знижку, зі знижкою нафту. Це вигідно Росії? Ну, десь щось вони там заробляють, латають якісь дірки, але це ж не Європейський Союз, так, коли вони продавали з величезною, відповідно, прибутком. На це. Газовий ринок, він вже, ну, немає його, європейського газового ринку для Російської Федерації, його вже, відповідно, немає. Далі, там, постачання тому ж Китаю, там, то вони в юанях продають, там теж величезні знижки вони дають. Ну, тому для них це не дуже, відповідно, перспективно. І оця от рішення щодо його арешту, це от, ну, додатковий такий от певних маркер і додатковий стримуючий фактор для тих країн, які теоретично можуть думати, а можливо нам продовжувати, а можливо ні. Наприклад, для африканських країн. Ви ж знаєте, да, що Російська Федерація в Африці дуже активно там корисні копалини теж добуває, там дорогоцінні каміння і має непоганий на цьому відповідно бізнес. Це теж їм сигнал, що слухайте, ну, з ким ви маєте справу, і можливо вам краще переорієнтуватися на інші країни, там розвиненої демократії, і вони, можливо, вже щось захочуть і зможуть їм в цьому запропонувати. Тому з цього точки зору теж важливе. Безумовно, ми хочемо справедливості. Це рішення – це один із невеличких кроків до цієї справедливості. Але так само я погоджуюся з експертами, яких ви цитували, міжнародних, да, з приводу того, що це може зайняти довгий період часу. Тобто він теоретично може бути в Гаазі і буде притягнутий до відповідальності і так далі. Це буде займати час. Але ми повинні розуміти, що це абсолютно не зменшує значення самого факту, що видали відповідно арешт на Путіна. Тобто це Росія намагається розповідати ця, скажена Сіманян пише, що там время підльоту ракети і все таке інше. Це абсолютно туфта і дурня, це серйозний удар по іміджу цієї, відповідно, Росії і, відповідно, її, так би мовити, лідера. Тому цей факт і ця подія, вона є насправді дуже важливою. Плюс, дивіться, ще важливий момент. Це не лише сигнал зовнішньому світу, а це сигнал еліта. Що, хлопці, ну ви, звичайно, можете орієнтуватися на Путіна, але, вочевидь, вас нічого доброго тут не чекає. І вам краще, можливо, змінити свої ставки. Тому що, дивіться, навіть переорієнтація... Елітам внутрішнім? Внутрішнім, да, в самій Російській Федерації. Ми звикли просто казати, що Путін все вирішує. У нього є і своя, відповідно, свита, є ці вежі Кремля, як ми їх, відповідно, називаємо. І переорієнтація на інше означає, а можуть виникнути інші гравці. А сам пиріг, він зменшується, що можна дерибанити, ділити і так далі. Це буде провокувати конфлікти. І це показує слабкість позиції Путіна. Якщо
якщо раніше всі думали, що ситуація якось залагодитися, все одно ж Росія дуже потужна сила, з нею будуть вести перемовини, всі її злякаються. А виходить, ядерний шантаж не працює, газовий шантаж не працює, так? І всі інші якісь їх потуги, вони абсолютно не спрацьовують. А це зразу б'є і по самому авторитету Путіна. Він нічого не може зробити. Він не може підняти ставки, він не може на когось натиснути, а виходить, що він лише здає позиції. Він здає позиції Китаю зараз, так? Він здає позиції в будь-яких перемовинах з Ірану, наприклад, з іншими країнами, де є все одно Росія поступається, тому що їй потрібно швидко латати дірки, брати якісь там озброєння і так далі. Це слабка позиція. І вони це бачать всередині відповідної країни. І, безумовно, 2023 рік вони будуть намагатися тримати все, вичавлювати з бізнесу. Чому? Тому що вибори, все має бути. Але далі все одно це не буде працювати. І все одно це буде провокувати доволі серйозну турбулентність всередині Російської Федерації. І, знаєте, як казали, хочеш реформувати країну, почни війну. От я думаю, десь подібне щось може статися. Ми, звичайно, хочемо розвалу Російської Федерації, і я це підтримую. Але те, що там будуть вочевидні зміни, і доволі серйозне, оскільки, знову ж таки, Російська Федерація, вона не може виграти війну в Україні. А як оці еліти можуть почати діяти найближчим часом? Тому що, пам'ятаєте, кілька днів тому буквально наша розвідка заявила, що після того, як Путін оголосили про цей ордер на арешт, ближче оточення почало шукати йому заміну. Дивіться, це класно звучить, насправді. Хотілося, щоб так було. Я думаю, що в цьому доля правди є. Але, знову ж таки, вони не будуть дуже активними. Тобто вони будуть діяти російською мовою, знаєте, із-під тяжка. От вони будуть вичікувати, дивитися і вже будуть відповідним чином реагувати. Я думаю, що щось буде подібне, що відбувалося в Радянському Союзі. Далеко не треба ходити, тому що Росія сучасна, що Радянський Союз. Ви ж пам'ятаєте, як там змінювалися лідери, що з ними траплялося, як вони там помирали, як їх відсували і так далі. От щось подібне, напевно, що може статися в Російській Федерації. Це у них генетична пам'ять, яка, можливо, має спрацювати. З іншого боку, я думаю, що вони альтернативу вже підшукують, вони дивляться. І більш того, я думаю, що вони дуже активно використовують олігархів, які зараз за кордоном з тим, щоб посилати посили. Що слухайте, ми більш адекватні. Давайте, можливо, якось знайдемо конструкцію там співіснування. Що буде, коли не буде Путіна? Ми готові, можливо, десь включитися і так далі. Але розуміти треба, що це не набуває масового характеру, тому що репресивний апарат Російської Федерації в руках Путіна, він ще доволі сильний і, відповідно, такий серйозний. Тут має відбутися якась дуже серйозна така ситуація, яку не можна відіграти засобами пропаганди. От я маю надію, що така точка – це буде контрнаступ України, до якого ми вже давно, відповідно, готуємося, маю надію, який скоро відбудеться. І коли буде втеча російських військ, буде їх знищення на території України, звільнення додаткових українських земель, які Путін вважає до себе. Це буде дуже серйозно. Це, удар такий буде в пах Путіну, помста за все інше. І це буде однозначно тривожний дзвіночок. Тому що, якщо ти не можеш тримати ситуацію, ти розпочав авантюру, ти в неї програєш, ти, значить, слабкий, відповідно, і всередині. А слабких, відповідно, ніхто не любить. Тому або йому треба буде використовувати активно репресивний апарат, але я думаю, що сам репресивний апарат теж задумується про своє майбутнє. А яку військову підстраховку готує для себе Кремль, якщо все-таки режим впаде? Готую. Дивіться, вони зараз дуже активно створюють ці ЧВК різноманіті. Вже не тільки у них Вагнер, ще там десь і Міністерство оборони саме створює. Це нонсенс. Міністерство оборони в країні, військове інститут. Ми там можемо дискутувати, там цивільне, там Генштаб – це військове. Не до цього, але воно створює ЧВК і так далі. Потім Газпром, якщо не помиляюся, він так само створює там ЧВК і так далі. От, вочевидь, це ті загони, тому що армія невідомо, як себе поведе, за кого вона піде насправді, тому що армія, до речі, в Росії, це ж теж такий, своєрідний цап відбувало зараз, щоб там не відбувалося. От вони будуть якось між собою, вочевидь, там хтось захищати, хтось, відповідно, нападати і так далі. Я сумніваюся, що ці ЧВК їм потрібні для того, щоб вести війну в Україні. Тим паче Вагнер показали, що якщо тебе просто краще снабжають, якщо тобі краще, значить, постачання там дають і так далі, ти можеш показати якісь результати. Як тільки ти отримуєш стільки, скільки отримують регулярні війська, всі твої заслуги, вони є, відповідно, примарними. А от для себе захисту такі ЧВК
Китаю, і для можливої турбулентності внутрішньої, яка може відбутися в Російській Федерації, так. Але, знову ж таки, це поки що певна конструкція, яку ми обговорюємо. Да? Це не є щось таке, от, там, реальні там, образи і так далі. Тому до цього треба ставитися спокійно. Ми говоримо про передумови. І ці певні передумови, вони вже є, вони поступово створюються. І, знову ж таки, кажу, для цього потрібна якась ця от точка біфуркації, да? Коли от щось піде вже не так лінійно, як ми зараз бачимо, і почнуться ці от процеси пошуку альтернативи чогось іншого. Чи визріли передумови зараз? Ні. Чи можуть вони визріти найближчим часом? Ну, теоретично, звичайно, так. А ядерна зброя, якою от постійно Путін лякає весь світ, хто може взяти контроль над нею? Тому що, ну, як ми знаємо, в Кремлі є два табори – прихильники війни і прихильники, щоб швидше це все закінчилося, сідати за стіл переговорів. От... Дивіться, в Росії є один табір – це пиляти і жити нормально. Ось, в принципі, у них. А там війна – це вже така зовнішня риторика, яку вони можуть використовувати. Я думаю, що ніхто з них не зацікавлений. Знаєте, пам'ятаєте ці от американські, значить, фільми, які показують, що там якийсь генерал сошов з ума, взяв ядерну зброю, типу, там, запустив Штати, а ті там якісь перехоплення організували. Все-таки, або вони намагаються цього не допустити. Ні. Я сумніваюся, єдиний хворий на голову, очевидно, хто може потенційно цим якось скористатися, може бути Путін. Але я думаю, що навколо нього ті люди, які вони, ну, навряд чи. Ну, там вже немає ідеології, розумієте? Немає якоїсь, розумієте, щоб це було способом їхнього життя, те, про що вони говорять. Це лише, ну, маска для того, щоб вони там крали гроші, жили собі нормально, там, отримували владу, все таке інше. Тому сумніваюся, що вони будуть готові будь-хто, хто буде його проводити. З нашого боку, правильна риторика, вона звучить теж, відповідно, від нас. Це денуклеаризація Російської Федерації. Але, знову ж таки, це буде залежати від того, яка внутрішня ситуація буде у Російській Федерації. Якщо ми говоримо про декомпозицію Російської Федерації, до речі, всі оці от рухи національні, на жаль, які здебільшого вигнані в Російській Федерації, всі вони кажуть, що ми не хочемо ядерної зброї, ми не хочемо її, відповідно, там, значить, використовувати. Ну, начебто, непоганий, відповідно, сигнал. Я не думаю, що ядерна зброя – це є тим, що зараз лежить на столі, і що воно буде обов'язково кимось використано, навіть якщо там будуть якісь революційні процеси відбуватися у Російській Федерації. Дуже сумніваюся в цьому. А вам не здається, що відсутність в Росії ядерної зброї приведе до неминучого розпаду? Ну, теоретично, ну, тут складно сказати, розумієте? Ви ж пам'ятаєте, от наші партнери і боялися дуже розпаду радянського, відповідно, Союзу. Як тут буде? Ну, тоді начебто нічого страшного не відбулося, в принципі. А от з приводу того, розділяє володарюй, я думаю, тут актуальне питання, тому що сила Росії – це в тому, скільки території населення, ресурсів, відповідно, вона контролює. Якщо це розділити між різними країнами, ну, це доволі логічно, що це буде, може бути, більш спокійний такий. А з іншого боку, вони завжди будуть намагатися до воз'єднання, імперські ідеї нікуди не дінуться, знаєте. Тому ми можемо більше програти від роз'єднання Росії, ніж, наприклад, виграти, якщо це робити особливо штучно. Якщо це буде якийсь внутрішній потреба така, і вона буде там превалювати, це одна справа, це можна підтримати і так далі. Тому, ну, це питання доволі таке дискусійне. Але я не думаю, що ядерна зброя дорівнює розпаду, відповідно, Російської Федерації, точніше, відсутність ядерної зброї, розпад Російської Федерації. Конструкція набагато складніша, плюс все ж таки ядерна зброя – це те, чим гарно лякати, якщо ти вмієш це робити. Бо Путін зараз, ну, він вже не вміє цього, відповідно, робити. Але це точно погано для застосування. І це всі чудово, я думаю, розуміють. А в разі загострення ситуації країни НАТО готові дати відсіч Росії? Тільки, будь ласка, коротко. Якщо коротко, так, готові і завдячуючи Україні. Тому що Україна об'єднала Захід, об'єднала країни НАТО, Європейського Союзу. Вже немає жодної дискусії, яка б казала про те, що, можливо, не обов'язково стаття 5, там, да, чи будемо ми захищати Балтійські країни чи ні. Зараз все це знято абсолютно. І країни НАТО, як мінімум, вони є доволі монолітні в частині своєї безпеки. Хоча там є Угорщина, є позиції Туреччини, ну, але я думаю, що це менша проблема, ніж вона могла би бути раніше. Дякую вам дуже за те, що завітали до нас у студію і за ваші відповіді. Будемо чекати вас ще. Я нагадаю, у нас у студії був Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».